Голова обласної ради Йосип Запаловський відвідав Житомирську спеціальну школу-інтернат номер 1. Тут навчається 113 учнів з усієї області. Усі вони мають ті чи інші вади зору. А останній дзвінок сьогодні зранку пролунав для 6 випускників. Роки в цьому закладі мені запам'ятались тим, що тут працюють дійсно кваліфіковані люди. Тут надається саме та освіта, про яку я мріяла. Школа-інтернат номер 1 фінансується з обласного бюджету. Щороку на її утримання виділяють близько 7 мільйонів гривень. Це дозволило осучаснити навчальні кабінети та модернізувати систему опалення. За гідні умови навчання та професійну роботу педагогів учні віддячують своєю старанністю. Кожен рік вихованці інтернату вступають до найпрестижніших вишів держави. Школа специфічна. І в минулому році ми значно допомогли. Ну, допомогли в чому? Перш за все, з опаленням. Перевели із пічного опалення на опалення альтернативне, сучасне опалення. І на це обласна рада виділила понад 600 тисяч гривень. І ми й надалі будемо допомагати цьому навчальному закладу, тому що тут навчаються дітки зі всієї нашої області. Понад 100 діток навчаються в цій школі. Ми повинні все зробити для того, щоб вони отримали такі ж самі знання, як в звичайній середній школі. І це дуже важливо. Голова обласної ради нагородив почесними відзнаками кращих працівників школи-інтернату, а вихованці закладу отримали новий комп'ютер, солодощі та подарункові набори.